Підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини продовжує наш ефір. В студії працює Ірина Зейка. Вітаю вас. І на початку стисло про головне. Україна відзначає 204-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. В Миколаєві читали вірші і вкладали квіти, а в Маріуполі Кобзар переклали рідкою урумською мовою. Тишин меклер, біла мана сизнен, не дуруй сунус, є тіатларда, мешере є сизнен. Не чун уздяр, уздяр ламай, чорде нас то злара. Нечун біла юхламада, нас дінди баларна. Саме завдяки її праці пожежні автівки завжди доглянуті і яскравого червоного кольору. Сама покраска, максимум износостойка. Все это, все стандарты. А так, цветовая гамма, по-моему, замечательная. Она яркая, в любое время года ее видно. Максимально удобно для ребят, которые работают, да. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують цикл сюжетів про жінок з нежіночими професіями. 9 березня в південнокорейському Пхьончхані стартують паралімпійські ігри. Серед українських спортсменів – миколаївець Максим Яровий. Ці роки тренувань наконец-то дійшли до цілі, до медалей. 204-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначає сьогодні Україна. Миколаїв ранок 9 березня також почався зі вшанування пам'яті поета. Традиційно цього дня громадськість збирається біля пам'ятника Кобзарю та читає його поезії. У Миколаєві о 9-й годині біля пам'ятника Кобзарю зібрались містяни. Годинна рання, але це багаторічна традиція. Ще на початку 90-х тут саме у цій порі збирались перші мітинги, учасники яких говорили про незалежність України та про значимість постаті Тараса Шевченка. Я думаю, що багато років вже патріоти і в Миколаєві, і по всій Україні збираються, щоб вшанувати свого пророка, батька української нації Тараса Григоровича Шевченка. Бо саме він пересказав незалежність української держави. Щороку 9 березня приходить до пам'ятника Кобзарю і Ольга Колесник. Розповідає, що після подій на Майдані під час Революції Гідності поезія Шевченка набула для неї іншого значення. Шевченко для всіх нас уособлення заклику до боротьби з поневоленням українського народу. І хлопці, які на Майдані, всі, мабуть, бачили цей ролик, там, де Нігаян читає вірш Шевченка. Ну, і тобто, і вже в оці останні роки саме уже Нігаян якось у нас асоціюється також, хоча він вірменин, так? Але він дуже гарно читав цього вірша. Читали вірші учасники зібрання, звучали поезії і Тараса Шевченка, і про нього. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника поету. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Кобзар Тараса Шевченка перекладений більш ніж сотнею мов. А днями у світ вийшов ще один переклад – урумською мовою маріупольських греків. З автором перекладу, поетом Валерієм Кіором, поспілкувалися наші колеги з Донеччини. Тишин меклер. Тишин меклер, біла мана сизнен, не дуруй сунус, є тіатларда, мешере є сизнен. Не чун уздяр, уздяр ламай, чорде нас то злара, не чун біла юхламада, нас дінди баларна. Так звучить поема Тараса Шевченка «Думи мої думи, лихо мені з вами» однією з мов маріупольських греків – урумською. Переклав 8 поем легендарної збірки Шевченка Кобзар, засновник сучасної урумської літератури, член Національної спілки письменників України Валерій Кіор. Був Кобзар в переводі грецьких літераторів, і там були мої 2 стихотворення. А потім родилась ідея зробити Кобзар таким, яким він має бути. От ті 8 произведень в 1840 році були іздані, і я ці 8 стихотворень перевів на урумський язик.
У книзі Валерія Кіура надруковані рядки українською та урумською мовами. Урумська писемність за основу взяла кирилицю, тому прочитати вірші зможуть усі, хто знає букви кириличної абетки. А ось зрозуміти без перекладу буде складно. Мова маріупольських греків ЮНЕСКО оголосила такими, що знаходяться під загрозою зникнення. За словами пана Валерія, урумською він спілкується лише з товаришами. Мальчишники, збираємося там доміно пограти, повспоминати, там уже ж і возраст такий. І там от пользуємося. У бібліотеці Маріупольського товариства греків є переклади творів Шевченка ще однією мовою маріупольських греків – румейською. Одне з видань – переклади Кобзаря під редакцією нині покійного румейського літератора Леонтія Кирьякова. Это сборник вообще произведений, и составителем его был Леонтий Нестерович Киряков, и в этом сборнике есть и его переводы произведений украинских, шевченковских произведений на румейский язык, и был издан еще в 93 году. Здесь и избраны не только произведения, которые вошли тогда в первый сборник Кобзаря, но здесь и избраны другие произведения, шевченковские именно. Поет Валерій Кіор каже, що пишається причетністю до перекладу творів Тараса Шевченка. Шевченка всю життя, можна сказати, ну, не преслідує мене, але сопутствує мені. Це геніальний писатель. Його я горжусь тим, що я зумів перевести іменно його произведення. Приміром може бути життя Кобзаря. Він, повторюсь, великий чоловік. Если, ну, достичь такого уровня, конечно, вряд ли это, но приблизиться как-то к нему – это счастье. У планах Валерія Кіура зробити переклад Шевченкової поеми «Кавказ». Ганна Кутихова, Дмитро Прокопенко, Маріупольська філія Суспільного. І до інших подій. В Миколаєві 9 березня знайшли снаряд часів Другої світової війни. На лінію 102 зателефонував хтось з місцевих жителів і повідомив про підозрілий предмет просто на Аляутському мосту. Першими на місце небезпечної знахідки приїхали поліцейські. Вони викликали вибухотехніків і заблокували в'їзд і виїзд на Аляутський міст. Проїхати до місця служби не могли навіть військовослужбовці підрозділу морської піхоти, що дислокується на півострові Аляуди. Сапери, що прибули на місце події, підтвердили, що знайдений предмет дійсно є артилерійським снарядом калібром 76 мм. Близько 18-ї години його вивезли і знищили. А минулої доби у селищі міського типу Врадіївка у сніговому заметі застрягла карета швидкої. Медики прямували до потерпілого з попереднім діагнозом мікроінсульт. На допомогу прийшли миколаївські рятувальники. На пункт зв'язку 13-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення від водія карети швидкої допомоги. Чоловік розповів, що разом з фельдшером виїхав за викликом до 53-річного потерпілого. Проте через складні погодні умови авто загрузло у снігу. Рятувальниками було прийнято рішення особисто доставити бригаду до місця виклику. Співробітники ДСНС на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі підвищеної прохідності відвезли фельдшера до потерпілого. Виходячи із снігового замету, карета швидкої не могла самостійно добратися до постраждалого, іначе на спеціальному автомобілі підвищеної прохідності транспортували фельдшера до постраждалого, де йому було надано перша необхідна допомога. Після надання першої невідкладної допомоги чоловіка з ознаками мікроінсульту відвезли до Врадіївської центральної районної лікарні. Він зараз знаходиться на стаціонарному догляді лікарів. Його стан стабільний, загрози для життя немає. Після інциденту рятувальники знову довезли медиків до їхньої автівки і вже на ній бригада повернулася до підстанції швидкої допомоги. Світлана Кльосова, Ірина Заїка, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Окупаційні війська продовжують зривати домовленості тристоронньої контактної групи про припинення вогню. Унаслідок ворожих обстрілів загинув один український військовослужбовець. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Луганському напрямку противник вів вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів по захисниках Луганського. На Донецькому напрямку наші укріплення неподалік Авдіївки окупанти обстріляли з 82-мм мінометів. Загалом минулої доби агресор провів три обстріли позицій Збройних сил України.
9 березня в південнокорейському Пхьончхані стартують паралімпійські ігри, які цього разу зберуть команди зі 48 країн світу. Є серед них і збірна України. В її складі один миколаївський спортсмен. До складу нашої команди увійшов миколаївець Максим Яровий. Він – біатлоніст, виступає в категорії «Чоловіки сидячі». Займатися спортом почав у 2010 році. Когда он поехал впервые, вот когда мы были в революционном центре, там увидели его спортсмены, тренера, предложили ему три вида вот, на плавание, фехтование и лыжные гонки. Спочатку Максим обрав плавання, але через відсутність можливості тренуватись, потрібно було їздити з села щодня до Миколаєва в басейн, спробував себе у лижах. З того часу в активі Максима 60 нагород, серед них і паралімпійські. У 2014 році на Паралімпіаді в Сочі біатлоніст вибрав 2 срібла і бронзу. Эти годы тренировок наконец-то дошли до цели, до медалей. Очень счастлив, особенно последние 5 месяцев, что мы уехали, не были дома. Минулий рік став для спортсмена справді золотим. З німецького міста Фінстерау, де відбувся чемпіонат світу з лижних перегонів та біатлону, Максим Яровий поставив рекорд, виборов 4 золотих медалі. Перед цьогорічною паралімпіадою він виступив у фінському Вуакатті, звідти також привіз нагороди. Тренери сподіваються на результативність Максима і в Південній Кореї. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Вболіватиме за нашого спортсмена, а ми продовжуємо низку сюжетів про жінок, які займаються, здавалося б, не жіночою справою. А робота героїні нашої сьогоднішньої історії – рідкість навіть для чоловіків. Вона працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій, але не рятувальником. Оксана Ігнатєва розфарбовує пожежні машини. З нею познайомилась та поспілкувалась Валентина Гурова. Оксана каже, це професія її обрала. В службу порятунку жінка прийшла на посаду автослюсаря, а після того стала тут маляром. Роботи було дуже багато. Наглядна агітація во всіх класах, учебні класи. Все це робилося вручну. Це зараз вже технології такі, що можна все красиво відпечатати. А раніше цього не було, це все робилося вручну. А представте, скільки в місті частей, скільки в області частей. Це все робилося руками. Малювати Оксана вчилась вдома з допомогою батьків та каже, безперечно, до цього має бути хист. Ну, звісно, красиво сказати, що талант, це красиво сказати, себе похвалити. Да, щось є, тому що коли я рисую, я забуваю, я не слышу, я не вижу. Я займаюся тільки вот цим ділом, як пропадаєш где-то, вот как, как в тунелі. Робота Оксани переросла в її хобі, та вона переконана, творчості багато не буває. Да, я рисую. Я очень люблю народное творчество, всякого рода поделки. Вот. И опять же интернет в помощь, потому что люди делают бог знает что. Вот. А у меня всегда была такая фишечка. Если кто-то делает, почему не могу делать я? Все, что я делаю, у меня желание отдать, раздать. Потому что я придерживаюсь того мнения, что если Боженька дает какой-то дар, его надо раздавать. В роботі допомагають колеги, адже працювати доводиться з габаритною пожежною технікою. Начальник частини ремонту та обслуговування спецтранспорту Володимир Чепелинський розповідає, пані Оксана з натхненням підходить до фарбування автівок. Каже, чоловіки так би не змогли. З Оксаною Вікторовною непосередньо я допомагаю їй в організації, тому що вона жінка хрупка, красива, але робота дуже тяжела. Специфіка роботи. Работа на высоте, работа с лакокрасочными материалами. Это надо и помочь, и придержать, и помочь ей даже вот подняться на эстакаду, потому что машины высокие, большие. У транспортной части Оксана єдина жінка. Тут її цінують як друга та колегу. Всегда нас желает оказать помощь. Ну и мы все коллективом, у нас в основном мужской коллектив, больше 30 человек. Ми її всі цінуємо, вважаємо. Про свою роботу Оксана каже, в її виконанні маляр – професія жіноча. А на питання, якою вона бачить ідеальну пожежну машину, відповідає – зручною для тих, хто на ній працює. Сама покраска, ну, максимум износостойка. Все це, всі стандарти. А так, ЦТГ гамма, по-моєму, замечательна. Вона ярка, в будь-яке час року її видно. Максимально удобно для ребят, которые работают, да. Это да.
Можливо, фізично виконувати таку роботу легше чоловікам. Але Оксана Ігнатьєва – приклад того, що жінка до будь-якої справи підходить творчо, з любов'ю та натхненням. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одна святкова історія. Жінок, що живуть у Миколаївському геріатричному пансіонаті, з 8 березня привітали діти. Побували там і наші кореспонденти, і концерт подивились, і цікаві історії послухали. В пансіонаті проживають 115 літніх людей, з них 56 жінок. Всі вони різні. Хто вишиває, хто вірші складає, хто малює. Тамара Шакіна – майстриня на всі руки. Живе в пансіонаті понад 20 років та своїм прикладом доводить – кохання та життя тривають і після 80. Значить, попали ми сюди з мужем. Він пожив немножко, умер, я жила одна. Ну, займалася художньою самодіяльністю, організовувала, в общем, в своєму була в плані. Ну і от зараз вже живу з новим чоловіком, вже 7 років. Він без двох ног. Він вірні з ногами, але він не ходить. Ось так. Він просто незрячий. Очень хороший чоловік, дуже здорово поє. І ми з ним дуже щасливі. Ще одна жінка, з якою ми познайомились, це Світлана Головченко. Розповідає, понад 40 років пропрацювала конструктором на Чорноморсуднопроект. З 1 липня 2017 року проживає в пансіонаті. Адже всі рідні жінки загинули, а вона потребує сторонньої допомоги. Так як нікого не було, я вирішила оформити документи і сюди прийти, тому що треба з кимось спілкуватися, одиночество не красить чоловіка. Жінка вперше відзначає 8 березня не з рідними і у захваті від концерту, який підготували для них діти. Ну, діточки стараються, вони маленькі, я коли-то теж була дитинка. Ну, дуже навіть приємно. Приємно, що нас не забули, що прийшли на 8 марта, що ми не одинокі. Концерт для мешканців пансіонату підготували благодійники – фонд «Доброта і довіра». 35 дітлахів танцювали, співали і вітали своїх глядачів. Серед них 8-річна Іванна Мацола. Її мама і бабуся доглядають літніх людей в притулку. І дівчинка також долучилась до привітань. Мені хотілося, тому що у них більше нікого немає. І їм буде, я думаю, їм буде приємно. На сьогоднішній день к старикам сьогодні ніхто не приїхав. Это хорошо, что волонтеры, да, собрались, еще дополнительно, они там собирали денежку, собирали детские открытки, но это просто вот прийти, да, грубо говоря, там не закупили какие-то сладости, и они передадут открытки, бабушкам там мимозки купят, но все равно хочется живого общения, хочется детей, хочется, знаете, какого-то праздника. На завершення концерту всі присутні отримали солодощі та листівки з привітаннями. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це все на сьогодні. Будьте здорові і бережіть себе. До побачення.